У Запоріжжі волонтери наважились на складну евакуацію з понівеченого гуляйполя. Дівчинки, її хворого брата і дідуся малечі, в якого через постійні обстріли стався інсульт. Чоловіка доправили в лікарню, а знедоленим дітям майже одразу вдалося знайти названу родину. Маріуполець Ярослав із гордістю показує прикрашений світлинами затишний гуманітарний штаб, де він із однодумцями 4 місяці допомагають нужденним. Тут люди можуть приходити, вибирати для себе речі, дитячі речі абсолютно безплатно, обувь. Тут доброчинці розробляють свої ризиковані плани евакуації бусиком людей з гарячих точок. Останній такий порятунок кілька день тому видався вельми складним, насамперед морально. Це складний випадок, так. Ну, звісно, тривога була, тобто ми не знали, як воно, як вони сприймуть там, допустимо, нову сім'ю. Волонтери дізнались, у гуляйполі під обстрілами мешкає непевна родина. Мати пиячить, діти недоглянуті і дідусь, що як міг опікувався малечою, але його розбив інсульт. Хлопці рушили на допомогу. На цих кадрах та сама мати 14-річного Дмитрика, в якого тяжка недуга, та 11-річної Алінки. Жінка, не роздумуючи, погодилася віддати дітей волонтерам. Їхнього дідуся забирають до лікарні. Да, я ж бачив його 3 дні назад, ходив нормально. Він бігав, а не ходив. Волонтери кажуть, перш ніж евакуювати з-під бомб дітей, порадилися з юристами та поставили до відома соцслужби. У Запоріжжі братикові та сестричці одразу знайшли прихисток. Алінку та Дмитрика погодилася прийняти товаришка волонтерів. Така сама переселенка з Гуляйполя пані Марина, яка виховала 3 своїх дітей. Та коли розповідає про названих, не стримує сліз. Я їх на время взяла, тому що мені жалко. Я не розумію, як їх можна взагалі бросити було під обстрілами матері. Я як мати, як людина, я відгукнулася на цю біду. Просто щоб їх не розсоєдинили. Ну, я розумію, що ця дитина, вона просто б зачахла, якщо б не сестрички не було, не дідушки. Волонтери твердять, зважаючи на складний діагноз Дмитрика, його могли б забрати до спецінтернату, якби не прихисток пані Марини. І він, наче відчуваючи це, до жінки вже прикипів. Я знаю, що діти аутисти, вони дуже сильно, ну, вони звикають. К людям, да, которые к ним хорошо относятся, потому что они по-другому видят этот мир. И он так привык уже к Марине, даже за один день он так не начал обнимать, он начал ее слушать, это очень хороший знак. Мне тут хорошо, и тут я когда... Весело. Алінка теж потроху освоюється у новій родині. Малює та плете браслетики. А ще мріє про мир та аби дідусь Іван одужав. Пані Марина каже, нині оформлює у соцслужбі тимчасове опікунство над Алінкою та Дмитриком. Та певнить, прихищатиме нерідних знедолених діток стільки, скільки знадобиться. Для мене це не проблема. І, знаєте, як казали, де тарілка супу є, і 2 тарілки, і 3 тарілки знайти. Андрій Почтю, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.